Вони доставлять в Україну тест системи ПЛР. ПЛР-тести на... Які розробили ПЛР-тести. ПЛР-тести ми розробили. Дослідження методом ПЛР. І ці ПЛР-тести. ПЛР. За останні півтора місяця ви, мабуть, почули цю абревіатуру сотню разів. Та чи знаєте ви, що це та як це працює? Пояснюємо. ПЛР-тестування або полімеразна ланцюгова реакція – це метод, який застосовується для діагностики захворювань, тестів на батьківство, а також для багатьох інших маніпуляцій з генетичним матеріалом. У випадку з вірусом затриманого зразка пацієнта вилучається РНК, яка може містити генетичну інформацію вірусу. Але про все по порядку. Для початку потрібно взяти в людини аналіз. Зазвичай це зішкріб зі слизової рота чи носа, адже якщо вірус респіраторний, то його швидше можна буде виявити саме тут. Після цього необхідно ізолювати генетичну інформацію вірусу з отриманого аналізу. У разі тестування на РНК віруси проводиться стандартне ізолювання РНК за допомогою спеціальної речовини – тризолу. Цей реактив допомагає відділити РНК від усього іншого, що його оточує. Цей етап є найважливішим та найскладнішим, оскільки від якості отриманого РНК будуть залежати результати тестування в цілому. Після того, як РНК вірусу з аналізу людини вже ізольована, з неї штучно синтезують ДНК за допомогою спеціального білка – полімерази. Саме він допомагає переписати отриману РНК в ДНК в лабораторних умовах. Така процедура необхідна, тому що полімераза для тесту ПЛР може працювати тільки на ДНК. Кількість синтезованої ДНК дуже маленька. Її настільки мало, що апарат, який проводить аналіз, не може її зафіксувати в початковій кількості. Тому потрібно штучно збільшити її обсяг. За допомогою спеціального реагенту, що розпізнає ДНК з будника захворювання, можна збільшувати кількість копій фрагментів у геометричній прогресії, аж до того моменту, коли наявність вірусу можна буде зафіксувати у разі захворювання, або ж не зафіксувати, якщо людина здорова.